Усім привіт! Телевізор Panasonic, модель його. Телевізор включається. Ну, він же LED-івська підсвітка, це не старий Panasonic, але немає зображення. LED-івська підсвітка, але не темний екран. Екран темний, але не по причині підсвітки. Так, я вже його порозбирав, чуток з ним почав сидіти. Значить, яка проблема? Ну, живлення сюди 12 вольт приходить. От, запобіжник тут цілий, 12 вольт приходить. І яка проблема? Коли відключив от шлейф матриці, то от появилася напруга. VGH 26 і VDD 15. Коли підключаєш шлейф, ну тоді напруги по нулях. Чути, як тут якісь непонятні свисти, звуки. Тобто десь по матриці там що-то не ульо. Потрібно розбирати і дивитися. Зараз ще разок включу. Гляну, чи я нічого неправильно не сказав. Так, VDD. Фактично плюс 15 і VGH. Ну, тобто 27 вольт. VDD тут 15 вольт. Ну і живлення, як я казав, 12 вольт приходить на запобіжник. Ну і тут відповідно у нас 3,3 вольта на цьому дросельку, на цьому дросельку 12 вольт. От і знайшов я причину. Перевернув плавіт, зняв рамочку, зняв оцю металеву штуку. Був підмочений телевізор, відповідно, от така картина. Далі все нормально. Тут так замочено. Попробую відчистити, ну, або запрацює, або хана. Камера, до речі, мені потрібна якось нормальна. Оце, що я знімаю. Чистив оце все, але маємо коротке по конденсатору. Картинка не з'явилася. Цих в короткому. Тут є два конденсатори, не знаю ємність, можливо коротно, можливо далі пішло по схемі. Зараз випаю їх і подивимося, що зміниться. Цей конденсатор відпаяв легенько і КЗ на ньому є, паралельно другий нема КЗ. Тобто цей конденсатор коротнув. От я його відпаяв, зараз попробую включити телевізор, мала би появитися картинка, я надіюся. Все, появилась картинка. HDMI. Юху! Конденсатор випаяв і лишилося місце. Подивлюся, яка напруга на ньому. Для чого цей конденсатор? А, на ньому 15 вольт. Тобто це фільтруючий конденсатор. Ну, логічно так. Тому було КЗ. І на цьому маленькому він паралельно стоїть також 15 вольт. Потрібно якийсь конденсатор поставити. Ну, можна не ставити, але хоча б якийсь. Це для фільтрації конденсатора. Такі конденсатори 100 нанофарад або 0,1 мікрофарада на 50 вольт. Зараз один запаяю туди і думаю, все буде окей. От і фактично основний виновник. Конденсатор.